У Мінську сьогодні обговорять деталі великого обміну заручниками. Про це повідомили у Службі безпеки України. Учасники контактної групи узгоджуватимуть списки людей. За інформацією Києва, на тимчасово окупованих територіях 144 українських заручники. Втім, окупанти підтверджують утримання лише 87 осіб. І готові обміняти на 309 бойовиків чи їхніх поплічників. В СБУ запевняють, тих, хто вчинив тяжкі злочини, не відпустять.